з понеділка по четвер. Його знає вся країна. В відділенні все вспомнить. Віталік. У нього три кохані дружини. Тож я не пам'ятаю. Його стиль підкорив мільйони. Сюди я такого не пам'ятаю. У новому сезоні йому доведеться згадати все. Я приготовила тобі твої любимі голубці. Сюди я не пам'ятаю, щоб я любив голубці. Віталька. Згадати все. З понеділка по четвер о 9:00 вечора на ТЕТ. Вилізайте, не бойтесь. Это не больно.